страшно відкривати, але треба. Це мертва сім'я бджіл. Котра загинула 100%. А загинула вона по моїй вині. Коли я перевозив бджоли сім'ї з дальнього тичка позавчора ночі, я цю сімейку не відкрив їм цей літочок. Так він був і закритий на решітку. Вони простояли так цілий день, цілу ніч і ще півдня наступного, тобто вчорашнього дня. Відповідно, бджоли не могли вийти, вони починають хвилюватися від того, що вони сидять в закритому середовищі. Піднімається температура у вулику, вони починають споживати інтенсивно мед, піднімається температура. Як бачите, віск плавиться. Піднімається температура до такої степені, що бджоли самі себе спалюють. Хоча в нижчі є отвори. Сім'я дуже велика, потужна, багато бджоли. Ну, от що сталося з рамками. Вони просто потопилися. Жах. Із-за моєї неуважності з 22 бджолосімей я одну, бачите, не відкрив. Із-за моєї неуважності, втомленості. Але це буде уроком. Я постійно перевіряв при тому, як підвіз пасіку. Я перевіряв, чи дійсно всі вулики відкриті. А цього разу якось я такий був впевнений, що я все відкрив. Що не прийшовся і не перевірив. За що поплатилися бджілки? Неприємне таке відчуття, коли ну тут, напевно, 70 тисяч, 50-70 тисяч бджіл загинули через мене. Ну, відкачене все одно було, бачите, якби меду. Багато не було, але все одно те, що було, їм вистачило. Щоб запаритись. Теж це. Це бджілки. Тут досить багато.
дуже багато бджіл. Того вони і загинули, бо дуже багато бджоли. Отвори є в днищі, ось 4 отвори, вентиляція в них була, але вони не могли вийти з вулика, тому хвилювалися. 20-літрове відро, наполовину повне. Трагедія.